Усім доброго дня! Ми раді вас вітати у дитячій академії першої допомоги при Товаристві Червоного Хреста України. Привіт, Юкі! Привіт, Кіріто! Що будемо сьогодні робити? Я хотіла би сьогодні позасмагати. О, чудова ідея! А я тоді покатаюся на велику. Піду, зганяю за ним. Клас! Юкі, Юкі, що трапилося? Я себе погано почуваю, я перегрілася на сонечку. Мені дуже боляче, я отримала опік. О, ні, ні, допоможіть, хто-небудь, допоможіть. Що трапилося? Юкі занадто довго була під сонцем, та вона отримала опік. Будь ласка, допоможи нам. Необхідно спочатку позбутися джерела опіку. А це в нас що? Правильно, сонце. Отже, тримай парасольку та захисти Юкі від сонця. Дякую, Кіріто, мені значно краще. А далі що треба робити? А далі необхідно охолодити місце опіку. Тримай. Тримай, Юкі, охолоди свій опік. Дякую, Кіріто, я тобі дуже вдячна. А коли ще можна отримати опіки? Опіки можна отримати вдома, коли ми допомагаємо батькам. Наприклад, коли ми прасуємо і наша праска вимкнена. Або ж коли ви допомагаєте своїм батькам, та плита може бути дуже гаряча. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Спайдермен, в тебе опік, покажи руку. Ай-яй-яй. Що треба робити? Що треба робити? Опік, перш за все, треба охолодити водою. А це що таке? Це похирці. Їх треба проколоти. В якому разі? Тоді, що треба робити? Ці похирці потрібно прикрити хустинкою і також охолоджувати водою. Будь-який опік ми спочатку охолоджуємо. А як довго треба охолоджувати? Поки не зникне польові відчуття. Ага, зрозумів. До побачення, хлопці та дівчата! До нових зустрічей! Та до нових порятунків!